онкохворих дітей необхідними препаратами повинна забезпечувати держава на всі 100%. Цього вимагає президентська програма щодо централізованого постачання медикаментів дітям. Але в реальному житті безкоштовні ліки отримує лише чверть маленьких пацієнтів України. Не все гаразд і на Вінниччині. Що заважає службовцям та лікарям виконувати державну програму, приїздив розбиратись уповноважений президента з прав дітей Юрій Павленко. Попередній аналіз показав, що доручення президента виконується не в повній мірі. Робота МОЗ обласних адміністрацій є недостатньою щодо виконання завдань президента. Але є зараз дискусія щодо номенклатури, щодо системи фінансування між Вінницькою обласною адміністрацією і Міністерством охорони здоров'я. Я не можу зараз сказати, хто правіший. Думаю, що правда десь посередині. Сьогодні на обліку дитячої обласної перебуває більше 200 дітей з онкогематологічними захворюваннями. Відділення на 30 ліжок постійно заповнене. Тут малеча проходить тривалий курс лікування. Та не завжди за державний кошт. Робиться заявка в Міністерство охорони здоров'я на рік. І після цього ми їх отримаємо централізовано, і таким чином в основному ця заявка покриває десь 87, десь 90% потреби таких дітей. Проблеми з тим, що немає, може бути, реєстрації певний період на той чи інший препарат, нема ввозу цього препарату. Проблеми бувають в тих фірм, які постачають, але ці проблеми ніяк не пов'язані особисто з обласною дитячою клінічною лікарнею. Хто це? Майя Мельник в онкології через хворобу сина. Півроку тому її 4-річному Сергійкові поставили діагноз – гострий лейкоз. Жінка зізнається, препарати згідно протоколу отримує безкоштовно. Однак не всі. Деякі супутствуючі препарати ми змушені купувати, тому що їх немає в наліччі. Мені здається, це не тільки в нашому відділенні, це кругом так. Для дитини потрібно спеціалізоване її харчування, це все десь в радіусі 2000 гривень у нас в місяць, кожен місяць у нас йде. Знаєте, я хочу одне сказати, просто от в мене дитина на інвалідності, інвалід дитинства. Мені б хотілося, щоб на ці гроші, на те, що дитину платять, щоб пожив хоч хто-небудь з наших олігархів, наприклад, на цих 887 гривень. А роботою відділення попри президента залишився задоволений, на відміну від рівня реалізації державної програми. Але розставляти крапки над «і» вирішив на закритій для преси міжрегіональній нараді. Її висновки зобов'язався передати в МОЗ та прем'єр-міністрові України. Тож батькам хворої малечі на зрушення доведеться зачекати.